Добрий день вам, любі діти. Вірші я пишу для вас, щоб усі могли радіти і вчитись в добрий час. Я й казки для вас складаю, щоб цікаво вам було. До природи зазираю, звідти винесу тепло. Бо природа є та казка, у якій живемо ми. Мій присутній добрість, ласка, всі стосунки між людьми. Казка розуму навчає, діток мудрості всіх вчить. Ще вона не розповідає, як на світі треба жить, щоб вести себе уміли і несли у світ тепло, щоб ви завжди відрізнили, де добро, а де є зло. І щоб добрими зростали і розумними були, вчитись не переставали, чемними у світ пішли. Вже нема уроків в школі, розпочався літній час, ви тепер на вільній волі, бо канікули у вас. Гарно всі відпочивайте, серед радості пісень плавайте і засмагайте, і читайте. Кожен день, головне, здорові будьте, правила безпеки вчіть, про безпеку не забудьте, словом, весело живіть!